Дуже класним помічником на кухні стане ємність фріко з дозатором для масла та оцту. Просто натисніть на кнопки по обох сторонах дозатора, щоб накачати необхідну кількість масла або оцту в порційний контейнер з пляшки. Порції легко визначити за відмітками з кожного боку дозатора. Ну а смужки вказують на обсяг в чайних столових ложках, а також мілілітрах. Скляна пляшка 250 мл дозволяє контролювати рівень масла і легко визначити, коли вам потрібно поповнити запаси. А вузький носик дозволяє точно і акуратно вилити рідину. Представлений в трьох кольорах – червоний, жовтий і блакитний. Тому переходь на сайт і замовляй.